Людські взаємини – це найскладніша річ у світі, а стосунки в парі – і поготів. Ми продовжуємо експеримент, якому немає аналогів в світі. Дивись і занотовуй, як прорахувати кохання. А прораховуємо кохання ми у два способи. Першу пару Дмитра та Ольгу обрала психологічна наука. Ця ідеальна за всіма науковими показниками пара розпалася. Дім, хочу тобі сказати, моя дорога не ета. З Дмитром ми розпочали новий експеримент. Ми шукаємо дівчину з портрета, який він намалював. Я готовий піти на пошуки дівчини з портрета, так як якби нічого у мене зараз не залишається, крім того, щоб почекати і понадіятись на те, що може у вас щось вийде. Долучайся і ти. Допоможи знайти незнайомку. А ось ця пара утворилася під час дослідження процесу зародження кохання з першого погляду. Це неймовірно, але факт. Чи готові ви зареєструвати зараз ваш шлюб? Нормальний ход. Так. Прошу відповісти вас, наречений. Да. Та закохані авантюристи навіть не здогадуються, що це лише експеримент-перевірка готовності до серйозних стосунків. Так, ну ставимо на почетне місце. Перед справжнім вівтарем вони опиняться за 21 день. Саме у фіналі експерименту Ілля та Яна мають сказати свої вирішальні «так» або «ні». Я розумію, що якщо мені це не захочеться, то я не зможу це зіграти. Являється ли ваше бажання створити сім'ю взаємним, свободним і іскренним? Я думаю, боже мій, як же, ну що робити тоді? Все, ну типу, це, ну капець, коротше. А поки... Ти бачиш, як експериментальні молодята святкують свій перший день в новій оселі. Мені подобається вот это все, ну, как визуально все, да, вот мені подобається ця картина, да. Мені подобається ця історія. Мені подобається це в ощущення. Спасибо тебе. За те, що ти є. Мені подобається смотреть на нього, мені подобається його слухати. Так, коли нету ні прошлого, ні будущего, є тільки настоящий момент його повнота. То есть ты начинаешь дышать, ты как бы, ну ты становишься жизнью. Ну вот даже можно сказать, какое-то чувство гордости у меня есть, что этот человек именно рядом со мной. Сьогодні на них чекає перша шлюбна ніч. З якою ж вона буде? Я... Достаточно давно сплю один. Для меня это вот сейчас, например, начать жить с женщиной в одной кровати спать, я потерял навык. Ты если при этом кроешься на мать, тогда я тебе сделал сильно поудачнее. То, что мы спим отдельно, это наше общее обоюдное решение, но это на данном этапе. Не знаю, как будет дальше. Дуже скоро цілодобове спостереження стане для пари найменшою проблемою. На них чекає ціла низка стресових експериментів. А, вони з нами? Да, що? Якщо впораються, залишаться разом назавжди. У вас немного повишена ХГЧ. Ви можете бути беременними. Якщо ні, зненавидять одне одного. Соціальні норми якісь, все. Це, ну, моя життя, ну, тому я вирішив так зробити. Можна, да? Походіть.